不好好去给你弄弄，哎，从哎从，你也不知道怎么组上来。以后不好的话，你可问题不搞了啊。Ось так швидко може стати просто неперевершеним. Ну, а за свій сьогоднішній образ я хочу подякувати майстру-перукарю Марії Вороні міста наведення красоти Марафет за свій сьогоднішній стиль, як завжди надзвичайно вдячна своєму другові, дизайнеру Олексію Тулупову, який запрошує кращих жінок Херсона до себе в гості в шоурум Тулупов Юкрейн, аби ви вже насолодилися красою його нової весняної колекції. Яскраві кольори та якісні тканини здивують вас приємно. Ну, а ми крокуємо далі. Як приймати гостей, підкаже вам застільний гороскоп. Це розробка французьких астрологів, які переконані. Чим більше різних знаків зодіаку збереться за святковим столом, тим веселіше виявиться захід. Але для цього потрібно знати деякі особливості.